Усе в природі так, як Бог велить. Чи дощ іде, чи сонце щось спалило, чи річечка під соснами зюрчить, чи на полях так щедро все вродило, все буде так, як Боженька велить. Його про щось хоч як би не просили, а милостю його заслужіть, гріха, щоб за душею наносили, щоб слід свій залишили на землі, дітей зростили, старість поважали, берізку посадили у дворі, і все, і слово Боже в серці, щоб тримали. У храмі всім смиренно поклонись, покайся за гріхи, що скоїв, друже, чолом до образів ти доторкнись, нехай же воля твоя буде, Боже.